Мої вітання про головні події понеділка, 11 грудня, у випуску інформаційної програми «Час». У студії працює Олександра Балох. Вітаю вас. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Відновлюють дороги, шляхи у глибинці кращі за ті, що у центральних містах. Децентралізаційний форум – питання об'єднання громад. Готується до літа – відродити басейн. Змагання кращих – гандбольний турнір пройшов у Дячеві. Відкрили ярмарок – хуст готується до свят. Художники про гори, митці під враженням. Останній солдат – історія однієї людини. Негода на вихідних спричинила підтоплення, знеструмлення та снігові затори. Через підняття рівня води ріка Боржава підтопила автошлях та сільськогосподарські угіддя біля села Велике Кум'яте Виноградівського району, села Вільхівка та села Сільце. Стався також перелив через автомобільну дорогу Шаланки Велике Кум'яте. На ранок понеділка залишилися знеструмленими 4 населені пункти. 2 у Великоберезнянському районі та 2 частково у Воловецькому. На гірських перевалах Закарпатської області проїзд забезпечений, повідомили в управлінні ДСНС. У Закарпатській області, нагадаю, 9-10 грудня 2017 року на території області спостерігалися інтенсивні опади у вигляді дощу та снігу, внаслідок чого було тимчасово обмежено рух великовагових транспортних засобів на автодорозі М-06 Київ-Чоп у межах області. Негода призвела до підтоплення 17 підвалів житлових будинків та двор господарств, падіння понад 40 дерев та порушення електропостачання у 28 населених пунктах області. Рятувальники допомагали відбуксирувати 55 автомобілів. За півроку із початку дії безвізового режиму з країнами ЄС співробітники Держприкордонслужби України оформили 355 тисяч громадян України, які скористалися перевагами спрощеної системи. Про це повідомили у Держприкордонслужбі. Понад 128 тисяч українців використовували для подорожей авіаційний транспорт, 227 тисяч українців подорожували автомобілями і залізницею, найбільше українці прямували через кордон із Польщею та Румунією. Окрім того, у рамках безвізу українські прикордонники отримали доступ до баз даних Інтерполу у 126 міжнародних і міждержавних пунктах пропуску, що дало змогу із початку року виявити майже 2 тисячі розшукуваних осіб, 657 паспортних документів та 198 викрадених транспортних засобів. Із початку року 176 тисяч закарпатців стали власниками біометричних закордонних паспортів. Це на 70 тисяч більше, ніж минулого року. За перші 3 безвізові місяці до міграційної служби Закарпаття звернулося понад 28 тисяч краян. Наразі ажіотаж спадає, повідомляють у Державній міграційній службі в Закарпатській області. Вартість паспорта України для виїзду за кордон у регламентному порядку складає 557 гривень 32 копійки. У випадку скореного виготовлення документа – 810 гривень. Разом із тим, на сьогодні триває затримка із видачею біопаспортів, тому Головне управління ДМС України звертається до краян з проханням не планувати закордонних подорожей на зимові свята, не маючи на руках діючого закордонного паспорта. Із січня 2018 року на поліграф-комбінаті «Україна» планують запустити додаткові лінії персоналізації документів, що дозволить поступово повернутися до планової видачі закордонних паспортів. У Києві в понеділок для регіональних ЗМІ за участі прем'єра провели форум «Децентралізація. Підсумки та досягнення 2017 року. Завдання на наступний рік». Володимир Гройсман розповів, вже третій рік поспіль ми впроваджуємо децентралізацію. Говорити про остаточний успіх зарано, однак динаміка, з якою зростають місцеві бюджети, з'являються стратегії розвитку територій – це позитивна тенденція, наголосив прем'єр і на важливості ухвалення державного бюджету та назвав його бюджетом економічного зростання. На зустріч чи з прем'єром поїхала і наша знімальна група, тож про що говорили далі телефоном Яна Шершун. Серед головних питань, що він на яких він наголосив, це збільшення заробітної плати мінімальної. Тепер вона складає 3200, далі буде 3700. Також пообіцяв підвищити заробітну плату освітянам на 25% у 2018 році. Щодо лісівників, то про них також згадали, і от прем'єр наголосив, що не помічає результатів їхньої роботи, а тому і приймають такі рішення, які, пам'ятаємо, викликали хвилю протестів по Україні. На сам кінець зустрічі завітав ще і київський міський голова Віталій Кличко, і він також
трішки розказав про історію успіху, поділився досвідом, як Київ от в тих чи інших питаннях поступає. І от, в принципі, так і завершився сьогоднішній робочий день. На Тячівщині потрохи скорочують площі бездоріжжя, намагаючись прямувати на ці потреби кошти із декількох джерел. Як із місцевого бюджету, так і за кошти дорожнього експерименту. Населені пункти, що входять до складу Тячівської ОТГ, подекуди можуть похизуватися якіснішими автошляхами, ніж у провідних містах краю. Про взірцеві дороги у Закарпатській глибинці Яна Шершун. Зі слів місцевих жителів, по цій дорозі у селі Лази до недавнього часу не можна було ні пройти, ні проїхати. Ями були до коліна, і люди, які потрапляли сюди вперше, присягалися ще й востаннє. Проте ситуація змінилася, тут провели ремонт. Капітальний. Як і на більшості доріг закарпатських сіл, в останній капітальний ремонт у Лазах, зі слів місцевих жителів, проводили ще чверть століття тому. Звичайно, що періодично автошлях латали, але такі методи вже давно показали, що вони тимчасові, і буквально за кілька тижнів ями з'являються знову. У пані Мирослави в Лазах проживає мама. Каже, навіть згадувати колишній стан дороги не хоче. Ситуація з дорогою була жахлива. Машини взагалі бувало, що вбиваються, то об'їхати. Не сільським було дуже важко. Сільський вже чоловік знав, куди об'їхати краще, то ту яму, ту обочиною об'їхати і так далі. Дуже погано було. То, що доїжджати взимку взагалі, коли намерзало ще плюс, дуже погано була дорога. Цю дорогу Тячів-Лази округла Вільхівці почали ремонтувати ще влітку 2016-го. Цьогоріч продовжили. Загальна протяжність 13,5 кілометрів. Нам цього року вдалося її зробити 11 кілометрів. Лишилося 2,5 кілометри. Фактично, наступний рік вже готові проєкти на цих 2,5. А завдяки чому ми зробили? Завдяки тому, що вдалося спланувати співфінансування з трьох джерел. Перше джерело – це місцевий бюджет, друге джерело – це гроші, які поступили від митного експерименту з області. І третє джерело фінансування – це, що нам посприяв народний депутат Василь Васильович Петьовка. І ці гроші були використані теж для будівництва дороги. Найприємніше те, що на досягнутому не планують зупинятися, оскільки дальні села теж потребують ремонту дороги. Наступний рік ми продовжуємо до села Округлої, до вулиці Шевченка села Округлої, і одночасно буде воно продовжуватися в сторону села Доберанське. Це там є такий невеличкий якби хутор Форкошпоток, і от вона до того проявала, буде повністю дорога продовжуватися. Там буде будівництво двох мостів, підпірних скинок, і повністю оновиться цей проявал, і буде село Округло з'єднано із селом Добранське. Окрім того, вже готова проектно-кошторисна документація на прокладення дороги від Округлої до села Вільхівські Лази. Загальна вартість ремонту – 25 мільйонів гривень. Вона колись там була давно дорога, така, ще коли був Радянський Союз, ну, грунтова, десь там лісовози ходили, вози ходили. Ну, от ми хочемо тепер з'єднати, і це буде якби ще одна альтернативна дорога. З нею можуть користуватися і жителі села Угля, Мала Уголька, Гаруники, які можуть через Вільхівські Лази прямо на Округлий виїжджати на Тячево. Це і скорочується відстань, і набагато простіше людям буде добиратися. А ще в цьому регіоні планують розвивати туристичний потенціал, адже недалеко від Округлої є мінеральні сірководневі джерела, і шлях до них, власне, і до комплексів відпочинку там планують теж відновлювати. На Закарпаття надійшли казначейські довідки із Міністерства фінансів України щодо виділення стабілізаційної дотації. Про це заявили в обласній адміністрації. Понеділок ми очікуємо довгожданну стабілізаційну дотацію, яка мала надійти ще у вересні, заявляє Геннадій Москаль. По документах ці гроші вже давно розподілені між районом Закарпаття, і як тільки вони надійдуть із Києва, одразу будуть направлені на місця. Тож і середа чи навіть вівторка перед бюджетниками нарешті почнуть погашати заборгованість по зарплатах, яка в окремих регіонах досягла вже 4 місяців. Нагадаємо, що через затримку фінансування з Києва в деяких районах Закарпаття виникла заборгованість по зарплатах перед бюджетниками, насамперед працівниками медичної та освітньої галузей. Група правозахисників заявляє, що паліативне відділення у місті Виноградів не використовується за призначенням. Про це в соціальній мережі Facebook повідомив регіональний координатор взаємодії з громадськістю уповноваженого Верховної Ради України з прав людини в Закарпатській області Олег Григорів. Із його слів, у Закарпатському райцентрі Виноградів спорудили за європейськими стандартами хоспіс на майже 30 пацієнтів. У наявності сучасне обладнання для здійснення паліативного лікування та догляду, нові функціональні ліжка, обладнання з очищення крові,
персонал, який пройшов спеціальну підготовку з паліативної допомоги. Однак у відділенні перебуває всього 7 осіб. Лікарня практично порожня у той час, коли сотні онкохворих вмирають в болях та стражданнях у себе вдома, а у нас під боком стоїть досконала клініка, яка вже сьогодні могла б полегшити життя величезній кількості хворих і їхнім родичам. Виноградівський хоспіс передали на баланс геріатричного пансіонату, тобто установи соціального захисту. А це означає, що потрапити туди можна, лише зібравши величезний пакет документів і здобувши путівку управління соцзахисту. Іноді пацієнти просто не доживають до отримання такої путівки. У неділю в Ужгороді намагалася вкрасти людину. Реагуючи на телефонне повідомлення про викрадення людини, затримано автомобіль «Мерседес» на перехресті вулиць Обернецької та Закарпатської в Ужгороді. В автомобілі знаходилося троє жителів Мукачева віком від 18 до 23 років, 28-річний місцевий житель та 29-річний викрадений ними ужгородець. Попередньо встановлено, що молодики із застосуванням сили заштовхали потерпілого в машину, при цьому вони використовували предмет, схожий на пістолет. Наразі дії підозрюваних кваліфіковано як вимагання, вчинене групою осіб, та незаконне позбавлення волі або викрадення людини, вчинене із корисливих мотивів, за попередньою змовою групою осіб. Усі четверо підозрюваних затримані, прокуратура наполягатиме на отриманні підозрюваних під вартою без визначення суми грошової застави. У затриманих чоловіків також вилучили зброю, яку направили на відповідну експертизу. За вказані правопорушення передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк до 5 років. Припинення діяльності аеропорту створить значні незручності для потенційних пасажирів, завдасть місту Ужгороду, Закарпатської області та й державі невиправної шкоди в реалізації соціально-економічних програм, особливо для пріоритетної та перспективної для області туристичної галузі, а також стратегічному курсу на інтеграцію України до Європейського Союзу. Про це заявили закарпатські обласні депутати та ухвалили звернення до Ужгородської міської ради щодо фінансування та правової підтримки діяльності Закарпатського обласного комунального підприємства «Міжнародний аеропорт Ужгород». Всього упродовж 2016-2017 років за рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку та обласного бюджету на аеропорт було спрямовано майже 28 мільйонів гривень, у тому числі з обласного бюджету більше 8,5 мільйонів. На програму теплих кредитів для ОСББ у державному бюджеті передбачено 190 мільйонів гривень. Фінансування фонду енергоефективності у наступному році, програми якого спрямовані на ОСББ, передбачає у розмірі 1,6 мільярда гривень. Крім цього, на фінансування держпрограми з енергоефективності, тобто теплі кредити, у проєкті держбюджету передбачено 400 мільйонів гривень, з яких для ОСББ понад 190 мільйонів. Урядовці закликають ОСББ активніше готувати проєкти із енергоефективності. До літнього сезону пора готуватися взимку. Жителі селища Великі Бички на Рахівщині хотіли б відновити басейн на вулиці Промисловій, який перестав функціонувати ще на початку 90-х. Місцеві не мають жодної облаштованої зони відпочинку і змушені їздити до Тячева, аби поплавати. Окрім того, басейн став би у пригоді для підростаючого покоління. Тут і заняття з фізкультурою можна проводити, організовувати різні гуртки та проводити змагання. Чому вже майже за 30 років у селищі не вдалося відремонтувати басейн та обладнати відпочинкову зону, знає Ірина Ковальчук. Ось у такому занедбаному, напівзруйнованому стані зараз басейн на вулиці Промисловій у Великому Бичкові. А колись, на початку 90-х, це була відпочинкова зона. Жителям селища доводиться їздити до міста Тячів, аби поплавати. Особливо зацікавлене у відновленні басейну підростаюче покоління. Хотів би, добре би було. Я би вчився плавати, бо я не дуже знаю. Кликав друзів якихось своїх. Розказував про цей басейн, він був давно дуже файний. Я би хотів поплавати у самому басейні, і той глибока дуже би була вода. Я би хотів туди на заняття. Я хочу, аби басейн розновили, аби там все купав, бо мій тато там казав, що там дуже файно. Справді, свого часу тут відпочивали місцеві сім'ями. Басейн побудували та облаштували рекреаційну зону за кошти Великобичківського лісохімкомбінату, який перестав діяти ще на початку 90-х років. Відповідно, і басейн перестали обслуговувати. Басейн перейшов у власність Великобичківської селищної ради. Земельна ділянка, відповідно, відведена Великобичківській селищній раді якраз і за цільовим призначенням для обслуговування басейну. Ми бачимо, що від басейну у нас залишилися дві ванни. Це ванна великого басейну та ванна дитячого басейну. Відповідно, селищна рада,
я думаю, прикладає зусилля для того, щоб відновити, але наших зусиль мало, потрібні кошти, які в місцевому бюджеті зараз, на жаль, не знайдеш. Заступник селищного голови каже, прийнято рішення закласти у бюджет на 2018 рік кошти для виготовлення проектно-кошторисної документації реконструкції басейну. А далі оголосять конкурс інвесторів, аби дати шанс на друге життя басейну та забезпечити місцевих комфортним дозвіллям. Ідея реконструкції плавального басейну в нашому селищі є прекрасною. Зокрема, для того, щоб турбуватися про здоров'я нашого підростаючого покоління, зокрема наших дітей. Так як у інтернаті перебувають діти із різних соціальних категорій, і плавати в басейні, звичайно, це наша мрія. І щоб такий об'єкт був у селищі, це дуже потрібно. Для кожного мешканця нашого селища, а їх є 9400, плюс навколишні села, цей об'єкт став би грандіозним. Було б доцільно, вигідно і корисно зробити великий басейн у Великому Бичкові. Варто додати, після реконструкції басейн буде закритого типу. Так запроектовано, аби забезпечити цілорічне його функціонування. Крім того, планують пільгове користування басейном дітей з обмеженими можливостями. І в продовження теми спорту. Цими вихідними на Тячівщині провели перші районні змагання з гандболу серед дівчат. Участь взяли команди з Грушова, Тячева, Солотвина, Нижньої Апші. Про змагання та результати Алла Легеза далі. Близько 90 спортсменок зібрались на новій спортивній арені, аби поборотись за головний кубок. У Тячеві провели перші районні змагання із гандболу серед дівчат. За змагання краще оборолись 4 населені пункти, що представляли по 2 команди вікових категорій 2006-07 та 2008-09 років народження. За словами уболівальників, змагання юних спортсменок були запеклими і напруженими. Не слабше віддавались грі і досвідчені гандболістки, яким також запропонували помірятися силами. Займалася професійно в Тернополі, грала в суперлізі колись. Да. 7 років назад я закінчила Тернопільський економічний університет. І так сталося, що травмувалася і закінчила гру зі спортом. Закінчила. Кілька годин тривала боротьба команд за золото, відтак судді оголосили переможців змагань. В результаті наших змагань четверте місце посіла команда Солотвини, третя команда Грушева, друга команда Нижньої Апші і переможцями цих змагань стали команда Тячева. За словами спортсменок, гра була запеклою, а суперники – достойними. Суперники були сильними, але ми старалися грати і не побоялися їх. В інший раз ми будемо старати вигравати. Ми готувалися тільки один день, можна сказати, але ходимо на тренування всією командою тільки 3 місяці. Ну, для нас це перемога здобути, перемогти команду, яка грає 3 роки, і ми, які граємо 3 місяці. Кубками і грамотами відзначили капітанів команд та окремо найкращих гандболісток. Солодкі презенти отримали всі учасники. Цінними подарунками нагородили також і тренерів команд, завдячуючи яким спортсменки показали високі досягнення на турнірі. Змагання з гандболу провели за сприяння народного депутата України Василя Петьовки. Сьогоднішні змагання проводилися за підтримки народного депутата України Василя Васильовича Петьовки. Значить, переможці були нагороджені кубками, грамотами і солодкими подарунками. За його підтримки проводяться такі змагання, як футбол, гандбол, греко-римська боротьба. Також утворені шахові турніри. Наступного тижня на спортивній арені в Тячеві проведуть змагання з міні-футболу, участь у яких братимуть учасники вже з усієї області. У Хусті вже встановили головну ялинку міста. Наприкінці минулого тижня місцеву лісову красуню привезли на центральну площу, і вона вже прикрашає середмістя. Цього року головна ялинка Хуста завишки 12 метрів. Оздоблюватимуть її вже зовсім скоро, використовуватимуть не лише минулорічні прикраси, а й нові. Вогні запалять на ялинці традиційно напередодні Дня Святого Миколая 18 грудня. Третій рік поспіль традиційно у цій порі у Хусті відкривають ярмарок європейського зразка, однак зі збереженням місцевого колориту. Пряний глінтвейн, закарпатський сир, мед, напої, страви і речі, а також супровід тематичної музики, мультиплікаційних героїв та розіграш лотереї, що мала благодійну мету. Усе це було на відкритті. Вікторія Василинець теж там була, вона і продовжить. У Хусті вже відкрили 5-й по рахунку ярмарок європейського зразка. Однак із збереженням місцевого колориту та з акцентом на тутешнього виробника. З першої години будуть працювати
а також разом з вами відпочивати. До слова, два з них були великодні, два різдвяні і наразі новорічний. Назву зимнього ярмарку змінили не випадково, адже проведення його скоротили практично до 3 тижнів. Організаційний комітет встановив, що триватиме цьогорічний ярмарок не місяць, як зазвичай, а з 10 грудня до 3 січня. Якщо буде багато людей, учасники погодяться продовжувати, то ми залюбки продовжимо його трошки довше, там може бути до 10-го, до 15-го. Скільки б не тривав ярмарок, однак зануритися у справжню казку та святкову атмосферу встигне кожен. Головна ялинка, чимало вогнів та краса і смаколики, представлені нашими умільцями та виробниками, не залишає нікого байдужим. Ми представляємо овечі сири. Приїхали здалека, нас запросили сюди на праздник цей. Дуже добрі, вкусні. Це все ми робимо з сира, копчений сир, самий сир, вурда, все-все наше, моцарелло, коники сирні, кусички сирні, все свого виробництва. Ну, ми переїхали своїм вином домашнім, плюс настоїчки такі, виноградні всякі. Ми важче готувати десертні вина, хоча у нас майславляться сухі вина, а з десертними треба попрацювати. Ну, вони смачні такі вина. Усі присутні у передчутті свята та в очікуванні дива, тому гарний настрій гарантований. Відрадно те, що місто Хуст по рейтингу зайшло в десятку, тобто воно є на сьомому місці, ярмарка міста Хуст, з яких 5 – це київські ярмарки в різних місцях, 6-та – ярмарка Львів, ну і на сьомому місці Хуст. Це дуже і дуже радує, тому що за розмірами що Київ, що Львів – це великі міста, мільйонники, а Хуст – маленьке містечко, але традиції Європи підтримуються і тут. Офіційне ж відкриття ярмарку, на яке всі чекали з нетерпінням, стартувало із виступів співорганізаторів заходу та розіграшу лотереї, що мала благодійну мету. Творити добро – це основне завдання нашої влади, робити різні заходи, які дійсно допоможуть. Місто має дуже гарний розвиток. Розвиток також у культурному житті. Нам допомагають у цьому і прості громадяни, які створюють громадські організації, проводять різні змагання, різні мероприємства, заходи, зокрема, і таке прекрасне явище, як ярмарка в Хусті. Благодійна акція «Купи значок, допоможи дитині» вкотре проводиться організаторами ярмарку. Цього разу усі зібрані кошти будуть направлені онкохворій 12-річній хустянці на лікування. Цього року я був приємно здивований, що люди самі дзвонили і сказали, що як можна долучитися, де можна зібрати значки, щоб допомогти хворій дитині з нашого міста. Ні много, ні мало, я думаю, так близько 10 тисяч гривень ми допоможемо. Завдяки спонсорам розігрували і цінні подарунки. З легкої руки дівчини, яку ведучий вибрав з натовпу, обирали щасливчиків. Давай знайомись. Як звати? Настя. Настя, дуже приємно. Вмієш крутити лототрон? Все, супер. Готова? Давай, витягую. І номер. Так, треба було тобі каблуки вдіти, звісно, але номер 185, друзі. Під час відкриття новорічного ярмарку усіх без винятку пригощали глінтвейном, який приготував столичний гість по старовинному рецепту. Готували смачні страви, які можна було купити і поласувати. Це тільки в нас можна скуштувати на ярмарках у мене в Одесі, в Львові, в Вінниці. І ми в Хуст приїхали з потикачем. Відкрити секрет приготування пряного глінтвейну пан Сергій не схотів, але радо пригостив і нашу знімальну групу. Класні конкурси проводяться, декорації, можна пофотографуватися. Отже, чекаємо кожного дня, що тут щось можна буде класне придбати. У нас дуже цікаве місто, дуже красиве, історичне місто. І я рахую, що воно може ще бути краще набагато. Красивий, красивий, дуже любиться. Що найбільше подобається? Розіграш, атмосфера, все подобається цього року. Все дуже подобається, я задоволена. Лише трішечки холод. Організатори запевнили, що традиція житиме і надалі. Ярмарок проводитимуть щороку, і все вдосконалюватиметься. Упродовж листопада художники малювали краєвиди та цікаві місця Рахівщини. Тетяні Лагезі розповіли, поїздка була насиченою та екстремальною. Привезли з собою чимало робіт, частину з яких представили широкій публіці. Що показали? Людям дивіться з нашого наступного сюжету.
Тиждень пленеру, 2,5 години подорож горами та неймовірні краєвиди Рахівщини зробили свою справу. Художники, які там малювали, повернулися з яскравими картинами. Адже малювали у листопаді, коли там вже вирувала справжня зима, а в обласному центрі була ще тільки осінь. Іван Попович розповідає, після тих, як він зауважує екстремальних умов, художники задоволені та натхненні. 2,5 години нас везли вверх на 66-метровій. Шофер один аспер дійшов одну з бензопилою, який різав смеречки, які падали, бо сніг великий упав був і завалилися. Річка, дорога була закрита. І треба було все чистити, і так ми йшли туди вверх, дійшли вже майже десь около 12 годин дня. А там сонечко, дуже хороша погода була. Із 9 митців, які приїхали на пленер, жоден з них ще не був у тих краях. В основному малювали на горі Піп Іван Мармородський, але при цьому відвідали різні місця. У цьому їм допомагали лісівники, які змогли провести художників найрізноманітнішими краями. Запропонували нам дуже цікаву програму з Ділового на Піп Іван і цей Бичків, Луг, значить, оцей урочище Кізій, де ми жили. Значить, дуже красиві місця, несподівано, тому що до цього часу я їздив на Рахівщину, значить, не бачив таких красот, тільки на Міжгірщині. Ту гору ми бачили вже дуже давно, і нам вона, це, я би сказав, одна з самих красивих гір наших Карпат. І ми вирішили її відвідати. Були певні побоювання, що там вже сніг і ми не доберемося, але погода була така чарівна, красива, і це ви зможете побачити на роботах. Всі в захваті, і ми хочемо цей захват передати всій публіці, всім присутнім. За цей рік художники відвідали вже 6-й пленер, але без сумніву останній найбільше сподобався. Тому планують найближчим часом знову з пензлем та мольбертом у дорогу. Звичайно, ми започаткували це. Певне відкриття, я думаю, що буде хтось з міського господарства, щоб для них, наскільки це важливо, щоб таким чином популяризувалася їхня робота. Не те, що контролювалася, а показала їхні проблеми. У кожній отрасли є свої проблеми, свої плюси, свої мінуси. Якщо ми, як громадськість, не будемо цим займатися, то нас все забере. Пишемо це і за цього робиться. Всього на виставці представлені 27 робіт. Картини переважно пейзажного жанру. Гори, вулиці, річки. Можна побачити й архітектуру, до прикладу, унікальну дерев'яну церкву Рахівщини. Оглянути та оцінити роботи митців кожен зможе упродовж наступних 2 тижнів. Село Добрівка на межі Ужгородського та Мукачівського районів. Ніби звичайний собі населений пункт. Цього року тут відсвяткували 600 років із дня заснування. Про село написали і книгу, і навіть зняли фільм про останнього солдата, який тут живе. Мар'яна Мартин все бачила. Слава Ісусу Христу! Хто навік? Твій наш противник. Не можете дочекати, хлопці. Мохи просто. Як ви? Слава. 91-й рік пішов. Однак пан Юрій досі наче позитивний парубок. Жартує з журналістами та неохоче хизується нажитими здобутками за 9 десятків років. Однак він останній. Останній села Дубрівка, хто знає про Другу світову не з книжок. Табори, криваві бої, втрата побратимів. 41 мешканець села Дубрівка стали добровольцями 4-го українського фронту. Повернулися з боїв тільки 15. А нині в живих тільки він, пан Юрій, останній солдат, який ще має заповітне бажання і вірить, що незабаром воно виповниться. Щоб Україна була вільна. Спроможна, красива, як пишуть за нього, красива була, спроможна, бо сама керувала собою, не керували ним і не розкрадали, саме головне. Не все життя залишився інвалідом. На фронті пошкодив руку, але це не заважає чоловіку посміхатися та радіти життю. І саме таким позитивним зобразили дідуся у фільмі, який днями презентував знаменитий кінорежисер В'ячеслав Бігун. Я собі уявляю, як рибка потуляю, жива я літа, на моря. Це історія оптиміста закарпатського села Дубрівка, який, оспівуючи своє життя, він справді гарно співає, розповідає, по суті, про історію Закарпаття, наших дідусів, бабусь,
майже столітню історію. Хотів би відчути свій край через людей цього краю, цю історію. І пісні, зокрема, мені дуже симпатичні. І цей оптимізм, який зараз в дефіциті, мені здається. Пан Юрій став головним героєм документального фільму «Останній солдат». Через історію цього чоловіка оспівується історія села, всього краю. Солдата з Дубрівки обрали не випадково, адже цьогоріч село відзначило 600 років з дня створення. Презентували днями і книгу під назвою «Дубрівка. Колись і тепер». Ми знайшли понад 100 фотографій, в тому числі дуже унікальних, яких в приватних архівах дубрівчан. І дуже добре, що вони збереглися. Такі книжки мають бути про всі наші села. На жаль, у Закарпатті є понад 600 сіл, але книжки про своє село є, може, третина, а може, менше третини мають. Книга базується на ілюстраціях. Це старі архівні фото жителів села. Цікаві історії поколінь – від найстаріших і до сьогодні. Презентували видання, власне, як і фільм «Духовний семінарій в Ужгороді». Гості радо вітали учасників заходу і захоплювалися ініціативою. Розпочали перегляд з молитви. Варто сподіватися, що створення як книг, так і, власне, фільмів про закарпатські села стане доброю традицією. Таким було останнє повідомлення на сьогодні. У часі вівторка дізнайтеся про таке. У пошуках справедливості – судові рішення. У світі прекрасного – ювілейна виставка. На цьому в мене сьогодні все. Дякую, що залишаєтеся з нами. У студії працювала Олександра Балох. До зустрічі.